Сьогодні ми розглянемо, як додати власне відео на сайт YouTube. Для того, щоб це зробити, потрібно в браузері ввести адресу цього сайта www.youtube.com. Після того, як завантажиться сам сайт, натискаємо кнопку «Увійти» для того, щоб увійти в власний аккаунт Google. Вводимо свій логін, пароль, натискаємо «Увійти». І після того, як ми ввійшли під власним аккаунтом, натискаємо кнопку «Додати відео». Після цього у нас відкривається вікно для завантаження нового відео на сайт YouTube. Тут можна завантажити файли з вашого комп'ютера, натиснувши на цю стрілочку. Можна імпортувати відео із Google Фото, влаштувати пряму трансляцію, щось на зразок вебінару, створити нове відео, тобто записати з веб-камери, створити слайд-шоу із фотографії або, використовуючи вбудований відеоредактор, змінити те відео, яке вже завантажено на сайт YouTube, і з нього створити нове відео. Ми ж завантажимо поки що наше відео з комп'ютера. Натискаємо на цю кнопку завантаження. У нас відкривається вікно, де ми вибираємо файл для завантаження. Нехай це буде заставка 1. Одразу тут показується відсоток, скільки вже відео завантажилося, і приблизно час, скільки залишилось для того, щоб він повністю завантажився на сервер YouTube. В цьому полі вводимо назву нашого відео, так як воно буде відображатися на самому сайті. Можна додати описання для відео, заставка для відео, ввести теги, тобто ключові слова, за якими буде ввестися пошук цього відео на сайті YouTube. Ну, наприклад, це заставка, відео, курси, ІКТ. Далі тут можна налаштувати доступність вашого відео, тобто воно буде доступне, відкритий доступ матимуть всі користувачі, доступ за посиланням тільки ті користувачі, які отримують це посилання, і обмежений доступ, тобто це доступ тільки певних користувачів, яких ми оберемо. Я залишаю відкритий доступ, тобто всі зможуть користуватися даним відео. Після того, як відео завантажене, проходить обробка нашого відео, і YouTube пропонує 3 значки для того, щоб відео відображалося в загальному переліку наших відео. Тобто можна обрати ось такий, наприклад, значок для нашого відео. Ці значки беруться із кадрів самого відео. Якщо вас ці значки не влаштовують, які обрав сам сервіс YouTube, можна завантажити свій власний значок, своє власне зображення, але не більше, ніж 2 МБ. Я хочу завантажити своє власне зображення, наприклад, ось цю картинку. Після того, як зображення завантажене, воно зараз зміниться ось тут. Все, зображення змінилося. На цій сторінці більше налаштувань немає. Ну, також можна опублікувати на Google Plus і на Twitter. Є вкладка «Додаткові налаштування». Тут ми можемо додати коментарі, тобто дозволити коментувати наше відео, або якщо зняти цю галочку, коментарі доступні не будуть. Якщо ж ми дозволимо коментувати, то будуть відображатися або всі коментарі, або лише ті, які ми дозволимо, щоб відображатися. Також сортування наших коментарів, тобто за популярністю або за тим, за датою додавання цих коментарів. Також є галочка для того, щоб дозволити користувачам продивлятися рейтинг вашого відео. Можна також дозволити це відео додавати на різні сайти, тобто ось інші користувачі можуть додавати це відео на свої власні або на якісь інші сайти. Якщо цю галочку зняти, то такої можливості в них не буде. І повідомляти людей, які підписані на ваш канал, про те, що ви додали це відео. Тобто, якщо галочка стоїть, то люди, які підписані на ваш канал, отримають повідомлення, що ви додали нове відео. Можна додати обмеження за віком. Тобто люди, вік яких не досяг 18 років, не зможуть, наприклад, дивитися це відео.
Також статистика відео, показувати статистику чи ні на відео. Можна відмітити, якщо це 3D-відео. Далі можна вибрати дату знімання відео, нехай, наприклад, 19-те, обрати мову відео, українська, а також місце, де було зняте це відео. Ну, нехай оберемо місто Запоріжжя, перетягнемо цей маркер, щоб воно було знято в Запоріжжі. Тобто одразу координати відображаються. І обрати категорію для цього відео. Тобто тварини, комп'ютерні ігри, люди, блоги, новини. Я виберу фільми і анімація. Після того, як всі налаштування збережені, натискаємо кнопку «Опублікувати». Після того, як відео опублікувалося, одразу з'являється віконце, де відображається коротке посилання для того, щоб можна було поділитися цим відео через соціальні мережі, контакти, однокласники, Google+, Facebook, Twitter, через блог. Також є HTML-код для того, щоб додати це відео на якусь сторінку вашого блогу, на якийсь сайт. І вкладка «Електронна пошта» для того, щоб відправити повідомлення комусь про те, що ви додали це нове відео. Нам зараз нічого з цього не потрібно. Ми натискаємо меню тут зліва вгорі і вибираємо «Мій канал». На вкладці «Мій канал» будуть відображатися, як ви бачите, все відео, яке ви завантажували на цей канал. Сам зовнішній вигляд цього каналу можна редагувати, тобто якщо натиснути на цю кнопочку, то можна змінити ваше фото, можна змінити фон. Наприклад, якщо натиснути зараз «Змінити оформлення каналу», можна завантажити фотографію зараз, можна використовувати вже раніше завантажені фото, можна використовувати галерею зображень, тобто це стандартні фото. Нехай, наприклад, ось це вибираємо, і зараз наш зовнішній вигляд змінився. Тут є вкладки «Відео», «Плейлисти», «Канали». Тобто на вкладці «Відео» знову ж таки буде відображене все відео, яке ми завантажували, з кількістю переглядів і з часом, коли воно було завантажено. На вкладці «Плейлісти» тут можна створювати плейлісти, тобто списки відео, яких ви хочете переглядати. Канали, тут перелік каналів. На інші канали в мене немає, тут ніяких обговорення. Також тут поки що немає ніякого обговорення, тобто тут коментарі можуть писатися. Вгорі над вашим каналом показують, скільки людей підписані на ваш канал, загальна кількість переглядів вашого каналу і кнопка «Менеджер відео». Якщо натиснути «Менеджер відео», то ми перейдемо на список всіх відеофайлів, які ми завантажували, і можна знову ж таки статистику передивитися цих відео і внести деякі зміни. Наприклад, якщо натиснути кнопку «Змінити», то знову відкриється вікно редагування того відео. Можна змінити, знову ж таки, значок, його назву, як воно буде відображатися. Тобто, знову ж таки, ось. Іншими словами, те саме вікно, яке ми заповнювали при завантаженні відео. Повертаємося в менеджер відео. І давайте завантажимо ще один відеофайл. Для цього знову ж таки натискаємо «Додати відео». Знову з'являється вікно «Завантаження відео». Натискаємо «Завантажити». Обираємо файл «Заставка 2». Знову ж таки заповнюємо. Заставка, відео, курси, ІКТ. Знову ж таки, відкритий доступ. Додаткові налаштування, знову ж таки, ну, залишаємо. І також можемо місце зйомки змінити. Нехай це буде, наприклад, вже не Запоріжжя, а беремо Михайлівку. Ось так.
Обираємо мову українську, дату знімання, знову ж таки, обираємо. Все. Завантаження завершилося, зараз іде обробка відео, тобто YouTube обирає якраз оці значки, які можна змінити. Ну, можна обрати ось такий значок. А я ж знову ж таки оберу свій власний. Ось цей. Додається наше зображення. Обираємо його. Все. Відео додалося. Натискаємо опублікувати. Знову ж таки переходимо в меню «Мій канал». І ось перелік. Відео, значить, заставка 1, заставка 2. Два наших відео, які ми додали. Ось так додається ваше власне відео на канал YouTube.